Телеканал ТВ4 разом із готельно-ресторанним комплексом «Женева» нещодавно організували конкурс до Дня Святого Валентина на краще романтичне фото. Найоригінальніша та найкреативніша пара отримала суперподарунок – романтичну вечерю на двох. Переможницею стала Лілія Масник. Її фото набрало найбільшу кількість вподобань – 379. Там було багато пар, і там одна пара нас переходила по голосах. Ми вже так, якщо віком здаємося, ми вже не будемо, але в нас підтримка конкретна, в нас старші дочці 16, вона, а ця, що 15, це вона взагалі за нами. Ви тільки можете перемогти, перемога за вами, і ви маєте вірити, і ви здобуваєте, і ви напряєтеся. Закохані разом уже 20 років. Разом вони виховують 4 діток. Чоловік Лілії Володимир дружину любить за все. Каже, вона його скарб. Я її люблю за те, що вона в мене гарна дружина. Мати моїх 4 дітей. Вона в мене найкрасивіша, найлюбиміша. За те я її люблю. Того незвичайного вечора у готельно-ресторанному комплексі «Женева» пара смакувала стравами європейської старовинної галицької кухні. Схоже, їм сподобалось.